Новини Радомишльської громади станом на 2 червня. Загальна кількість підтверджених випадків захворювання на COVID-19 у громаді становить 13 осіб. Один з них летальний – 13 березня. 7 одужало, 5 перебувають на лікуванні. 27 травня відбулося засідання Федерації футболу, на якому були присутні міський голова Володимир Тетерський та перший заступник Олег Соболевський. Спортивне зібрання проводив голова районної федерації футболу Сергій Борецький. Прибули 14 представників команд. Найголовнішим питанням на заході було затвердження регламенту, проведення чемпіонату району з футболу та фінансова підтримка команд Радомишльської ОТГ. 1 червня, в День захисту дітей, міський голова привітав діток онлайн у своєму відеозверненні. Також нагородив діток-переможців конкурсів, які були організовані міською бібліотекою та будинком культури. Призери-конкурсанти отримали Mi Bene Smart, планшет, музичну портативну колонку та інше. Також 1 червня відбулось засідання комісії ТЕП та НС, де розглядалось одне з найважливіших питань – робота дитячих дошкільних закладів. Переглянути хід комісії зможете в окремому сюжеті на офіційному YouTube-каналі Радомишльської міської ради. З 2 по 4 червня у зв'язку із плановими роботами в місті буде тимчасово припинене водопостачання. Так повідомляє МКП «Водоканал». В ці дні вода буде підвозитись спецавтомобілем з 17 по 20 години. На вулиці Незалежності, Воїнів-інтернаціоналістів, Толбухіна, мікрорайон Папірня. Святковий день захисту дітей міський голова привітав дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї громади, відвідавши їх особисто з подарунками для малечі і їх родин. Із запитаннями та пропозиціями жителі громади можуть звертатися за електронною адресою, яка вказана на екрані.